Вітаю всіх. Сьогодні будемо підбивати підсумки глобального саміту миру. Євген Магда долучився до цього, для того, щоб проаналізувати. Будемо слухати думки Євгена. Можливо, у мене виникнуть якісь інші думки. Подивимося, як складеться розмова. А до того я хочу попросити всіх, хто дивиться це відео, напишіть в коментарях ваші враження. Можливо, ваші очікування і, власне, ваші враження від того, а що в результаті ви почули і ви отримали. Дуже цікаво буде почути саме вашу думку. Євгене, вітаю, дякую, що долучилися. Для початку я так вас запитаю. Дуже коротко, так? Але думаю, що з того буде також багато зрозуміло. Ваші очікування і те, що в результаті ми бачимо, це збіглося? Вітаю, слава Україні! Я чесно скажу, що вийшло краще, ніж я думав. Але я думаю, що з огляду на ті меседжі, які розганялися в Україні попередні місяці, що цей саміт буде вікопомним і він, ну, змінить практично все, цього не сталося. Якщо ми послухаємо уважно промови тих, хто виступав, то ми побачимо, що практично всі вони були в своєму репертуарі, в своїй тональності. Ну, хіба когось може здивувало, що президентка Грузії взагалі приїхала на саміт і що вона там згадувала про російську різанину в Абхазії. Але Саломе Зурабішвілі виховувалась у Франції, вона більше француженка, ніж грузинка, вибачте. І тому її політична культура дещо інша, і вона серйозно дисонує такою дуже проросійською грузинською мрією. Чи когось здивувало, що, скажімо, Анджей Дуда згадав про негативну роль Лукашенка? Ну, для Білорусі це зараз актуально. Ну, дивіться, всі використали цей майданчик для того, щоб розповісти про те, що потрібно їм. Чи наблизились ми до миру? Ну, ми лише на першому шляху, на першій сходинці. І скільки буде цей крок, цей шлях, ми не знаємо. Але те, що перший зробили, і є ще один такий факт, що є за що критикувати, але якби цей саміт нічого не важив, Росія б не намагалася його так активно дискредитувати, зірвати, ну, зробити, що він нікому не потрібен. Тобто тут на це треба дивитися об'єктивно. Але ми не можемо комунікувати рішення цього саміту в форматі «війна закінчиться за 2-3 тижні». Вона не закінчиться за 2-3 тижні. На підготовку цього саміту пішло 1,5 роки. І мирний план Володимира Зеленського, він був озвучений в листопаді 22-го року, коли була інша ситуація, коли Україна звільнила Харківщину практично повністю, коли було звільнено Херсон, тобто були серйозні військові успіхи. І тоді ті 10 пунктів, які озвучив Володимир Зеленський, вони були абсолютно правильними, тому що в світі існує запит на припинення найбільшої на сьогоднішній момент війни. Зараз ситуація на фронті дещо інша. Це очевидно. І тому ми теж маємо відповідно коригувати. Я б не драматизував те, що було тільки 3 складника з 10. Тому що, ну, так, намагалися організатори, і тут же треба розуміти, що організаторами були і Україна, і Швейцарія. Подивіться, від Швейцарії президент і міністр закордонних справ, від України президент України і керівник його офісу. Більше жодного керівника адміністрації президентської ніхто з собою не привіз чомусь. Я не знаю чому, може посоромились, може подумали, що вони будуть губитися в тіні Андрія Єрмака,
Але його поведінка, його заяви були такими, що у людей непідготовлених могли виникнути питання, а хто керує Україною на сьогоднішній момент? Я не думаю, що це добре. Я не думаю, що це добре насамперед для України. Я поясню чому. Україна після цього саміту буде стикатися з тим, що нас будуть в різний спосіб, і люди, в тому числі, які називають нас своїми друзями, підштовхувати до порозуміння з Росією. В різний спосіб. Тому що війна, в тому обсязі, в якому вона є, вона заважає світовій економіці, вона заважає веденню бізнесу з Росією. Це теж правда. І не треба скидати з шальок терезів те, що у Росії 150 мільйонів людей, найбільша в світі територія, і бізнес з нею – це вигідно. Ну, реально вигідно. І тому нас будуть до цього підштовхувати. А ми на це маємо відповідати асиметрично, посиленням нас самих. А ми відповідаємо от протягом останнього часу, якщо ми візьмемо за півтора роки, ну добре, за рік підготовки до саміту, у нас стало менше корупційних скандалів? На жаль, ні. У нас стала кращою комунікація влади і громадян? Тоді виникає питання, чому звільнили Залужного? Чому відбуваються дивні процеси навколо антикорупційних органів? Чому у нас ніяк не можуть змінити керівників уряду? Не керівників, а міністрів. Ну, тобто, вже ж давно озвучено, що ось-ось змінять, їх чомусь не змінюють. Тобто, війна, і я про це вже говорю не вперше, вона не скасовує конституцію, законодавство, здоровий глузд. Вона їх має посилювати. У нас цього не відбувається. Але, Євгене, і яйця вже не по 17 гривень на закупівлях для військових. Все-таки от була історія корупційна, її вирішили, міністра замінили. Це ж можна також вважати результатом. Щодо Андрія Єрмака, важко не помітити його на фінальному фото всіх учасників глобального саміту. Однак, я так розумію, що він є людиною, яка дуже багато зусиль саме дає на те, віддає там на те, і перемовини проводить, і має зв'язки з партнерами України для того, щоб, власне, і відбувся цей саміт миру. То якщо його роль настільки важлива, і він є одним з там кращих менеджерів Зеленського, на яких він в цьому полягається, і, напевно, йому в цій сфері там дає доручення, і він їх... Ну, тобто, саміт такого рівня, з такими лідерами, то, можливо, все ж таки він має бути на цій світлині підсумковій. Ну, ми ж з вами можемо чесно зізнатися, що ми заздримо тим, хто був в Швейцарії, ми з вами не були. Тому наша розмова, вона така диванна, а вони там перебувають, так би мовити, в гущі подій. Але я не думаю, що цей саміт відбувся б без зусиль десятків українських дипломатів, швейцарських дипломатів, американських дипломатів. Ну, зрештою, не думаю, що хтось Андрія Єрмака виштовхував з Family Photo, яке відбувалося. Насправді ж, питання в іншому. Я от проглянув тези прес-конференції Володимира Зеленського, і він так, я б сказав, підкреслено бадьоро говорить, що ми зможемо Росію примусити. А я хочу на протиході спитати, якщо ми зможемо Росію примусити, чому склалося враження, що п'ятничний виступ Путіна огидний, надзвичайно неприємний для нас, злочинний, не отримав логічного інформаційного супроводу? Чому у нас не було домашньої заготовки? Чому на це прореагував Михайло Подоляк, що для західних медіа не є новацією, розумієте? Тобто, умовно кажучи, якби відповів Сергій Нікіфоров, прес-секретар президента, це б здивувало більше. Бо Подоляк коментує в Україні практично все. І його коментар, він не є, ну, якоюсь... Тобто ви самі, як інформаційниця, чудово знаєте, що
має бути певний ефект новизни. Володимир Зеленський в інтерв'ю там італійському телебаченню так достатньо адекватно прокоментував, я згоден, нормально. Але в мене виникло враження, що ми не були готові до того, що Путін скористається цією нагодою. Хоча у нього це ж був його індивідуальний мирний стендап. Те, що він говорив, воно просто свідчить про те, що він впевнений, що в світі панує право сили. Він абсолютно не розуміється в українському законодавстві. Він не розуміється на психології українців. І думає, що йому все зійде з рук. Це абсолютно чітко. У нас просто на це менше звернули увагу, але ж він після зустрічі в МЗС російському, він зустрічався з так званими героями СВО. Там теж розповідав, що вони кращі люди країни, що на них все тримається. Але ж виникає питання. Якщо 700 тисяч людей беруть участь у бойових діях проти Росії, проти України, вибачте, яка ж це СВО? Це війна. А він не може назвати її війною, тому що, назвавши війну війною, він визнає Україну рівною Росії. І це буде, ну, дуже велике потрясіння. Тому ми маємо розуміти, що це перший етап. Далі буде. Я не знаю, коли буде. Якщо буде до кінця року другий саміт, то, ну, мабуть би, це було непогано. Але питання ж не в тому, коли він буде, а на яких основах. Я думаю, що кожен з нас усвідомлює, що підставами для змін позиції можуть бути тільки зміни на фронті. Але зміни на фронті залежать від того, як партнери і чим будуть підтримувати Україну, в тому числі військово. Це якесь ніби замкнене коло. Ви згадали про Путіна, який дійсно напередодні саміту, він, в принципі, сказав, що Росія готова до перемовин, але потрібно, ну, тобто він вимагає від України ті території, які в Російській Федерації в Конституції закріпили своїми, і з Запоріжжям, і з Херсоном, і неважливо, що ці міста там Херсон деокупований, Запоріжжя там і під контролем абсолютним України, і він не хоче, і знову ж таки повторився, щоб Україна там прямувала до НАТО, так? Це його такі вимоги. Ви сказали про те, що він не розуміє, що не право сильного, але все-таки виходить так, ну, по факту, що право сильного, і він диктує багато чого світові з одного боку. Тут світ об'єднався довкола цього саміту миру. Що може цивілізований світ дати на противагу Путіну? І навіть от в п'ятницю ця заява пролунала, тут два дні цей саміт миру, ну, по факту, що можна Путіну протиставити? Розуміється він на українцях, не розуміється, але ми бачимо вже це більше 2 років уже повномасштабної війни, що ні поразки на фронті, як це було там минулого року, нічого не зупиняє Росію і Путіна у цій війні. Тобто вони йдуть до своєї мети, можливо, не так швидко, як їм хотілося би, але вони нарощують там оборонну промисловість, якось знаходять партнерів, озброюються, там виробляють ці ракети, партнери їм допомагають з озброєнням в тому числі. Ну, не здаються, за стіл перемовин хочуть сідати лише за своїх достатньо амбіційних і абсолютно там для українців, для цивілізованого світу диких умов. Але тим не менше, тобто, що, на вашу думку, те, що там заявляли учасники саміту, те, що мають на меті в офіційному Києві, коли організовують цей саміт, запрошують до участі країни, воно якось може дійсно примусити, хоч якимось чином, окажеться там наприкінці року, якщо буде цей наступний саміт, Путіна сісти за стіл перемовин за тих умов, які йому буде диктувати цивілізований світ чи там Україна? Я думаю, що коли ми говоримо про умови, які буде диктувати цивілізований світ, ми самі себе дуримо. Бо цивілізований світ тому і є цивілізованим світом, що він не буде диктувати ці умови. Якщо у нас зараз 13 пакетів санкцій, і Росія все одно продовжує випускати ракети і іншу військову техніку, то щось значить не так. Тому, вибачте, але доведеться
або наступати на горло власній пісні і говорити, що щось не так. Ми часто нарікаємо на те, що в Україні слабко вивчають Росію. Це правда. У нас взагалі слабко вивчають сусідів, це теж проблема. Про це можна окремо говорити, колись буде краща нагода, я думаю. Але на Заході є безліч різних структур, які вивчають Росію. А чому вони не порадили інструменти санкцій? Вони виходили в запроваджені санкції з власної логіки, що от в Росії зникнуть можливості купувати товари, там західні машини з західними брендами зникнуть і так далі. І все, і росіяни в єдиному пориві піднімуться і скинуть Путіна. А цього чомусь не сталося. Ну от не стало. А чому? А тому що Китай, наприклад, випускає не лише електромобілі, а й автомобілі. Тому що Китай і Індія можуть в два, так би мовити, гаманця замінити Європейський Союз в купівлі нафти і газу. Тому що багато європейських держав купують фактично контрабанду нафту і роблять це достатньо, я б сказав, мало приховуючись. Тому що європейські політики, європейські спецслужби кілька тижнів тому побачили, що є державна структура, яка фінансує підривну діяльність на їхній території, і вони тільки побачили, і це для них подив. І таких відкриттів дуже багато. Доки світ не зрозуміє, що Росія повинна існувати щонайменше, я тут сам для себе йду на поступки європейські позиції, що щонайменше без політичної надбудови в вигляді Кремля, ніяких змін не буде. Я вже не кажу про демонтаж Росії, я кажу про демонтаж путінізму. І ми як жертва агресії маємо в цьому сенсі бути трендмейкерами. Ми маємо про це говорити. Ми про це не говоримо. Ми говоримо, от ми передамо якісь пропозиції, ну зрозуміло, через якихось партнерів, через ще когось, ми передамо Росії. Ну що, складно уявити, куди вони їх подінуть, чи що? Мені не складно. Я можу поділитися своїми спостереженнями з цього приводу. Чи ми якось зробили все для того, щоб переконати наших партнерів запроваджувати санкції на... Навіть, розумієте, російський метал продається в Європі. І вироби з цього металу виробляються. Тобто, з одного боку, в Росії виробляються з цього металу танки, а з іншого боку, тут продаються метал для металургійних комбінатів, ще й демпінгують, ще й розорюють, власне, європейських металургів. І таких випадків багато. І не треба говорити, там, Орбан поганий, чи Фіцо поганий, чи Сі Цзіньпін поганий. Світ не є україноцентричним. Які в нього підстави бути україноцентричним? Що у нас є таке, що робить весь світ україноцентричним? Величезні жертви під час російсько-української війни, так вибачте, цинічно, але в світі є десятки країн, які зазнали великих жертв під час воєн. Той самий Китай, так само, і та сама Корея, причому і південна, і північна, їх може об'єднувати ненависть до Японії. Чи Німеччина, чи, ну, Німеччина була агресором, де пройшла денацифікація, а ми от що, будемо дивуватися, що Шольц не дає Україні Тауруси? Так він після результатів виборів до Європарламенту взагалі не ризикуватиме якихось різких рухів робити. Тому що він бачить, що не лише його ездеки, а всі партії коаліції, вони поступаються ХДС, ХСС, альтернативі для Німеччини. Тому треба бути реалістами. Чи от Макрон поговорив, будемо сподіватися, що французькі інструктори вже в Україні, можливо, цілком, але це тільки інструктори. Захід готовий Україні допомагати ресурсом, який швидко відновлюється. Гроші швидко відновлюються, але ж вони при цьому
домовились, що виділять 50 мільярдів доларів, враховуючи, що російських активів, які фактично виступають заставою, в Європейському Союзі на 300 мільярдів. Тобто вони можуть 6 років, ну, цей і ще, тобто 25 і ще 5, за великим рахунком, ну, це чиста арифметика, так гроші ці виділяти. У них є ресурс для того, щоб там фінансувати Україну, є якісь військові потенціали, які вони можуть надати Україні там у вигляді інструкторів, озброєння, але є також інтереси там економічні, політичні, і питання того, що вони не бачать світ без там Росії, не допускають її там, не знаю, розпаду, розколу, що там може вони бути. Вони не хочуть розпаду Росії, це їм не потрібно. І це ми не про це не говоримо. Ми про це маємо говорити кожен раз. Як звучала відома фраза «Карфаген має бути зруйновано», ми маємо говорити, путінізм треба демонтувати. Євгене, а якщо це, ну, за ці, це ж було на початку, це звучало від представників України, від там керівника ГУР, тобто ця теза, вона на самому початку повномасштабного вторгнення розкручувалася, а можливо західні партнери сказали просто, ну там, стоп, давайте на цю тему нічого не будемо говорити, бо це може такий, знаєте, подразник навіть певний, і цю тему абсолютно закрили, може саме тому офіційний Київ не просуває цю тезу? Ну, якщо ми так будемо ставитись до всіх побажань наших західних партнерів і до побажань, які безпосередньо впливають на безпеку нашої держави, то виникає, звичайно, наше питання про нашу суб'єктність, оскільки ми самостійні. Ну, звичайно, погано бути бідним і пораненим, набагато краще бути здоровим і багатим. Абсолютно однозначно. Але в тій ситуації, в якій вона є, коли Україна довела, що для мільйонів її громадян ця державність і ця наша держава не є порожнім звуком, ми маємо діяти більш рішуче. Це наш, якщо хочете, імператив. Це те, що напряму лежить перед нами. Ми маємо це робити. Якщо ми цього не робимо, то виникає питання, а чому? Ну, я, це моє припущення, це просто припущення, якщо що, я не знаю, як там що влаштовано. Фіналізуємо це так. У мене такі, знаєте, я себе піймала на такій думці. Підготовка до цього саміту, там багато ми чули там від влади, от зараз в результаті те, що багато експертних оцінок. Я просто так з розмов з людьми, там соцопитування, там вокси якісь на вулиці, які знімалися, коментарі, які люди пишуть. І дуже дивна історія, тому що от настільки велика підтримка дипломатична для України, лідери всього світу зібрались. Ну там з полів саміту TikTok я бачила, де там у Шольца день народження, його там вітають Байден. Ну тобто на цій зустрічі просто топи західного світу, лідери великої кількості країн. І тут українці, сидячи, ну, під ракетами, як є, та дивляться на все це і кажуть, ну це ж не закінчить війну, хоча це не анонсувалося і це не обіцялося. Ну, тобто, ви можете такі якісь, якщо це можливо, плюс-мінус позитивний висновок зробити, тому що не хочеться, я розумію, що над цим там десятки людей в Україні працювали, над тим, щоб цей саміт там відбувся на такому рівні, що це дійсно важливо. І ті заяви, які ми почули на підтримку України, це також дуже важливо. І за кожні ці слова, очевидно, велика боротьба і велика робота української держави сьогодні. Але це не призведе до закінчення війни, і це... Я дивлюсь по коментарях, українців дійсно розчаровує. І є такі коментарі, а який сенс взагалі в цій зустрічі, в цьому саміті, якщо не зупиниться війну? Є запит на мир. Я про це вже сьогодні говорив. І ми маємо говорити про те, на яких умовах має бути цей мир. Якщо не ми висунемо першими умови, то їх висунуть замість нас. Тому в цьому сенсі існування мирного плану Володимира Зеленського і ініціювання саміту, який пройшов в Швейцарії, безумовно, має сенс. Ніхто ж в здоровому глузді це не відкидає. Просто у нас протягом певного часу проводилась така інформаційна кампанія, що от цей саміт відбудеться і все.
Це в такому самому контексті, як Олексій Арестович говорив в перші місяці війни, що ще треба потерпіти 2-3 тижні, Росія розвалиться. Нам потрібно зміцнювати зсередини, якщо, ну от, добре, ми зараз заручилися підтримкою, ну якщо не підтримкою, то розумінням 9 десятків держав. Вони побачили, вони почули, вони зрозуміли, вони глибше, але вони не всі живуть в українському контексті. Розумієте? Давайте подивимося, скільки наших стратегічних партнерів туди не приїхали. Це теж висновок. І просто треба розуміти, що у нас стратегічне партнерство з часів Леоніда Кучми якось не переглядалось чомусь. А це треба переглядати і говорити про це. І коли ми про це говоримо, то давайте розуміти, давайте рухатись вперед. Тобто просто отримавши розуміння зовні, треба всередині робити зміни. Більш ефективною державну машину, більш зрозумілими наші дії спрямовані на протидію Росії. У нас що, Верховна Рада за ці 840 днів перетворилася на конвеєр, який ухвалює виключно потрібні закони? У нас Російська Православна Церква заборонена? У нас створено інвестиційний клімат для того, щоб сюди заходило не тільки Rheinmetall. Логіка Rheinmetall зрозуміла. Вони усвідомлюють, що в нашому регіоні попит на зброю буде лише зростати. І тому вони будуть сюди заходити хоч на рівні СТО, розумієте? На рівні ремонтного заводу. Чи ми от насолоджуємось конференцією з відновлення України? А в чому, яке може бути відновлення? Хто де збільшить фінансування однозначно? В Німеччині збільшить фінансування в наступному році? Я не впевнений. В Франції, якщо Ле Пен прийде до влади? Не факт. В Італії, ну, Джордже Мелоні робить такі красиві для нас приємні заяви. Просто ми відновлюємось за державні гроші наших партнерів. Приватні інвестори не вкладають в нас гроші, ну тому що надто великі ризики, їх ніхто не буде страхувати в умовах війни, це логічно. Тому ми маємо створювати для них умови, ми маємо бути для них зрозумілими. Я радий, що президент сказав, що ми хочемо бачити Китай нашим другом, але для цього треба зробити Китаю зрозумілу пропозицію, як то, наприклад, ми готові, щоб ви отримували певні преференції в відновленні України, але коли ви підтримаєте це відновлення в кордонах 91-го року. Ну це логічно, це економіка, це так працює. А якщо ми збираємось говорити, що той ворог, той ворог, той ворог, то ми так ризикуємо просто поринути в безкінечну війну. А це не далеко не та ситуація, яка на сьогоднішній момент для України є прийнятна. Ми зараз переживаємо дуже непростий період, і це абсолютно очевидно. Безкінечна війна – це, звісно, не те, чого хочеться українців, безперечно. Я вам дякую за аргументи, і ваша позиція є такою, що є, ви назвали в цьому ефірі, і плюси цього саміту миру. І мінуси, і те, на що владі варто було би звернути увагу, і звертаюся знову ж таки до глядачів, які дуже часто, Євгене, на моєму каналі з вами погоджуються, можливо, будуть якісь критичні зауваження, це ж завжди цікаво. І, звісно, корисні посилання, і посилання на сторінки Євгена Магду в описі під цим відео ви також можете знайти. Євгене, дякую вам дуже за цю розмову, до зустрічі з вами в нових ефірах.